У Запоріжжі пройшов черговий турнір з боксу та кікбоксингу. Його назва – «Відкритий кубок». У турнірі взяли участь команди запорізьких клубів та гості з Дніпра. Він присвячений пам'яті загиблих захисників України взагалі і Запорізької області, зокрема. Організатор та ініціатор цих змагань – ветеранська громадська організація «Разом.UA». Її очолює діючий командир підрозділу бригади морської піхоти, віце-президент Запорізького обласного підрозділу Федерації хортингу України Ігор Ілюшкін. Цей старт – один з цілої системи. Завдання, щоб спочатку у Запоріжжі, а далі по всій Україні вшановували пам'ять тих, хто нас захищає. Ми показуємо противнику, що ми не боїмося, ми, нас неможливо запугати. Це козацька земля, тут люди завжди були з духа. Ми повинні пам'ятати і повинні показувати, що так буде. І будемо далі робити те саме. Цей старт показав у черговий раз, що Запоріжжя не залякати. Незважаючи на ситуацію прифронтового міста, змагання відбуваються і проходять на серйозному рівні. Головне, вони присвячені нашим захисникам. Це не перше проводяться у Запоріжжі спортивні заходи на вшанування пам'яті загиблих воїнів. Це наш обов'язок пам'ятати кожного дня і вшановувати їх подвиг, який вони зробили для нас. Склад учасників був надсерйозним. Призери чемпіонатів Європи, чемпіони України. Усіх можна було побачити на рингу. Найкращим поєдинком був визнаний матч з боксу. У ньому зустрілися фіналіст чемпіонату Європи з боксу серед юнаків Артур Давиденко та бронзовий призер цьогорічної першості континенту з кікбоксингу Микита Кітченко. Бій, незважаючи на дружній характер заходу, зовсім не дитячий. Усі три раунди пройшли за класикою боксу. Обидва чітко за тактикою атакували, маневрували на зміщеннях з позиції, тож судді розійшлися в думку. Розділеним рішенням суддівської бригади перемога дісталася Микиті Кітченку. Але рівень суперника він оцінив. Трошки фізухи не вистачило мого опоненту. Ось. А так дуже гарний бой був. Суперник дуже сильний, технічний. Ну, майстер спорту по боксу – це дуже чудово. Тому трішки не вистачило виносливості йому. Тому він і програв. На ринг цього дня виходили спортсмени усіх вікових категорій. Вихованці ДЮ США «Майстер Січ», клубу тайського боксу «Крос», команда головного управління національної поліції, команда Федерації українського бойового мистецтва «Хортинг». Гості з Дніпра приїхали, не злякавшись прильоту, що був напередодні у Запоріжжі. Це означає тільки одне – бійцівський дух у нашої молоді не зламати. А хто спробує – пожалкує.